Головні економічні та бізнес-події дня зібрали журналісти та аналітики першого ділового, щоб ви знали більше. У студії Ксенія Дворнікова. Вітаю. Принципової угоди щодо транзиту російського газу українською ГТС досягли представники Єврокомісії України та Росії у Берліні у четвер. Про таке повідомив віце-президент Єврокомісії з енергетичних питань Марош Шефчович. Але одного дня не вистачило, і розмови у п'ятницю продовжаться у Мінську. Про що вже домовилися, заяви високопосадовців збирала Дана Маслюк. Україна та Росія досягли принципової згоди про новий контракт щодо транзиту російського газу через територію України. Про це заявив заступник голови Єврокомісії Марош Шефчович. Це позитивні новини для Європи, України та Росії. Досягнуті принципові домовленості обговорять у столицях. Виконавчий директор НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко також відреагував на домовленості. Вже напрацьовані основні принципи угод, які потребують додаткового узгодження на політичному рівні. Після цього питання буде в імплементації цих угод на різних рівнях. «Нафтогаз» займає максимально конструктивну позицію на цих переговорах. Україна ще раз підтверджує свою надійність як транзитера газу в Європу. Водночас міністр енергетики України Олексій Оржель заявив, що Україна, РФ та Єврокомісія напрацювали протокол, який наближає підписання транзитного контракту. За його словами, напрацювання мають бути погоджені політичним керівництвом у Києві та Москві. Ми сьогодні дійсно дуже добре попрацювали. Підготували проект протоколу, детальний протокол, який у високій ступені готовності, який наразі вимагає узгодження і сподіваюся, що найближчим часом ми вийдемо на остаточні домовленості. Нагадаємо, 9 грудня президент Володимир Зеленський за лаштунками нормандської зустрічі в Парижі заявив журналістам, що Україна підпише договір з Росією про поставки газу за кращими умовами, ніж до цього, на період десь посередині між 1 і 10 роками. Тему обговоримо із енергетичним експертом у наступному випуску. Менш ніж за годину Валентин Землянський прокоментує заяви чиновників, хід переговорів та спрогнозує сценарії розвитку ситуації. Буде цікаво. Дочекайтеся. Понад 4 мільйони гектарів українських полів на незареєстрованих землях, тобто у тіні, виявив супутниковий моніторинг. Про це повідомила українсько-американська компанія, яка моніторить реальний стан із землею в Україні. Які саме розбіжності між офіційними та фактичними даними виявили? Юлія Капітонова розповість. 4 300 000 гектарів земель в Україні не зареєстровані в Держгеокадастрі. Такі дані називає українсько-американська компанія «Моніторинг», що запустила інтерактивну супутникову карту реального стану полів по всій країні. Моніторинг показав значне розходження між даними у кадастрі та фактичною ситуацією. До прикладу, на карті можна побачити, що площа посівів ріпаку в Херсонській області за даними супутників становить 117 800 гектарів. Це на третину більше за інформацією у кадастрі. Або ж на прикладі Дніпропетровської області. 136 400 гектарів полів не зареєстровані у державному кадастрі. Понад 1 мільярд 100 мільйонів доларів щомісяця переказують заробітчани до України. Про таке повідомляє Національний банк. Експерти НБУ вважають, що, судячи з цих переказів, рік став рекордним за відпливом робочої сили з країни. І порівняли рівень зарплат у сусідніх країнах та в Україні. Цифри – далі. Надходження, які Національний банк трактує як оплату праці за кордоном, становлять понад 1 мільярд 120 мільйонів доларів щомісяця. Про це повідомляє експертна платформа Національного банку. За даними експертів, у третьому кварталі 2019 року середня зарплата штатного робітника в Україні досягла 382 євро. У той же час середньостатистичний робітник у Чеській Республіці в третьому кварталі 2019 року отримував 1309 євро, майже в 3,5 рази більше, ніж в Україні. У Республіці Польща – 1142 євро, це в 3 рази більше. На території Російської Федерації – 636 євро, майже в 2 рази більше. Експерти НБУ вважають, що, судячи з переказів заробітчан, у 2019 році сягнув рекорду відплив робочої сили з країни. За 10 місяців року, за оцінками НБУ, вони перерахували до України 10,5 мільярдів доларів. Минулого року за цей період перерахували майже 9,5 мільярдів доларів. Якщо взяти все десятиліття, то найбільше
найбільший розрив в оплаті праці в Україні й Польщі, основний напрям трудової міграції, сягав на початку 2015-го 6 разів. Найменший розрив у заробітках був у середині 2013 року – 2,7 рази. Нагадаємо, Національний банк оцінює грошові перекази від трудових мігрантів в 11 мільярдів доларів за підсумками 2018 року. У столиці відбулося підсумкове засідання об'єднань промисловців, підприємців та роботодавців України. Говорили про досягнення року, що минає, та планували рік прийдешній. Деталі у сюжеті Євгенія Власенко. Активний діалог бізнесу з владою, розробка низки програм розвитку та стратегія трансформації України – це лише частка цьогорічних здобутків Українського союзу промисловців і підприємців у співпраці з вітчизняними та міжнародними партнерами. За цей рік нам вдалося підсилити такі напрямки, які стосуються міжнародної діяльності. Ми відкриваємо нові представництва українського бізнесу за кордоном. І це дуже важливо, коли політичні зусилля на міждержавному рівні підтримуються відповідними системними комунікаціями між українським бізнесом і бізнесом тих держав, де в нас можуть бути спільні інтереси. Зокрема, у рамках співпраці з Литвою було реалізовано кілька важливих проєктів, а саме проведена низка семінарів стосовно екологічних проблем, а ще на тему інвестицій в агропереробку. Також робітники вітчизняних компаній мали змогу пройти стажування на одному із литовських заводів по виробництву сонячних панелей. Ми зараз здійснюємо з компанією «Трайдяніс», яка працює в сфері очистки стічних вод, пошук, скажімо так, найкращого об'єкта для реалізації пілотного проєкту на території Херсонщини. Тобто маємо вже і певні, скажімо так, напрацювання, певні стосунки, і наступного року сподіваємось на вже конкретні бізнес-результати. Однак, окрім позитивних надбань, у спілці констатують і низку нагальних для країни проблем. Тому, кажуть, наступного року скерують всі свої зусилля на їх вирішення. Зокрема, у сфері подолання технологічної відсталості індустріального комплексу та поновлення виробниками своїх позицій на внутрішньому ринку, а ще відтоку трудового потенціалу з України та удосконалення податкової системи. Нас дуже турбує те, що в програмі Кабінету міністрів України, яка затверджена Верховною Радою, практично відсутні такі напрямки, як промисловість, індустріально-інноваційний розвиток. І це створює величезну загрозу, що Україна ще більш занурюється в статус держави з сировинною економікою. Ми передали величезну кількість напрацювань президенту, Верховній Раді, уряду, в тому числі на основі системних програмних пропозицій. Тож нині очікують на зворотній зв'язок та конструктивну роботу, бо, мовляв, лише спільними зусиллями уряду, бізнесу та суспільства можна вийти з тенет економічного занепаду. Євгенія Власенко, Анатолій Газієв, Перший діловий. Про проблеми із майже мільйоном автомобілів корпорації General Motors, рекордне здорожчання цінних паперів компанії Tesla та розширення бізнесу китайської компанії попри тиск США. Далі оглядаємо новини компанії та ринків. Майже мільйон автомобілів відкличе з ринку корпорація General Motors. Усе через необхідність ремонту електричного ланцюга, блоків управління та програмного забезпечення гальмівних систем. А ще усунути ймовірність самозаймання. Йдеться про модельний ряд 2019 та 2020 років. Так, із цьогорічних новинок назад на конвейер повернуться більше як 550 тисяч пікапів «Шевроле» і GMC Sierra, та ще партія седанів «Каділак». Як заявили розробники, в авто можуть відмовляти системи гальмування, та через збій в програмному забезпеченні недолік не відображається на панелі приладів, а відтак водій не знає про потенційну небезпеку. Ще одна проблема, яку вчасно помітили – на дріт, який з'єднує генератор із клемою акумулятора, налили надто багато клею. Це може спричинити перебої в подачі електроенергії, а в найгіршому випадку навіть призвести до замикання і пожежі. Наразі відомо про щонайменше один випадок займання, пов'язаний з цією несправністю. Тоді минулося без жертв і потерпілих.
До рекордних позначок подорожчали цінні папери компанії Tesla. Як повідомило видання The Wall Street Journal, у ході торгів за одну акцію виробника електромобілів пропонували майже $407. Це більше як удвічі перевищує попередній антирекорд. У червні активи Tesla опустилися до $179 за акцію. Аналітики ринку стрімке зростання вартості активів пов'язують із початком виробництва електрокарів на новому заводі в китайському Шанхаї. Китайська технологічна компанія Huawei розширить власний бізнес, незважаючи на тиск Сполучених Штатів. Про це в інтерв'ю виданню Deutsche Welle повідомив голова ради директорів концерну Лян Хуа. За його словами, внесення Huawei до чорного списку підсанкційних компаній лише додало роботи працівникам. Так, з огляду на ситуацію, що склалася, було дещо змінено асортимент продукції, а логістичний відділ переписав графіки і маршрути поставок замовлень. Нині, наголошує Лян Хуа, концерн зосередиться на розвитку бізнесу в Європі та інших країнах і регіонах, де вдалося зберегти присутність на ринку. Нагадаємо, раніше США внесли китайську фірму Huawei до чорного списку, адже вважають, керівництво співпрацює з комуністичною владою Китаю та розвідкою і передає конфіденційні дані користувачів напряму до Пекіна. Влада змінилася, а криза не минає. В Аргентині посилюються економічні проблеми. Люди вимушені затягувати паски та заощаджувати навіть на їжі. Гроші закінчуються і взяти їх ніде. В Україні лише офіційно 10% населення безробітні. Більше подробиць уже у наступному випуску новин. Свято, яке завжди з вами. В одному із мексиканських міст цілий рік виробляють різдвяні ялинкові прикраси. Створення та продаж кульок, серпантину і скляних мініатюр – основа місцевої економіки. У галузі працюють майже 70% населення міста. Різдво не закінчується ніколи. Містечко Тлальпухауа в центральному регіоні Мексики вже понад півстоліття виробляють новорічні ялинкові прикраси ручної роботи. За рік з конвейера сходить понад 50 мільйонів одиниць. Скляні трубочки спочатку нагрівають до 750 градусів, потім видувають кульки потрібних розмірів. Далі фарбують і наносять візерунки. Нам подобається тішити людей різдвяними іграшками. Це щастя для кожного з нас. І ми з задоволенням приносимо позитивні емоції в кожен дім, кожну родину. Новорічні прикраси тут почали виробляти в 60-х роках минулого століття. Традицію започаткував місцевий житель Хоакін Муньйос Орта. Сам навчився ремеслу в Чикаго. Вони гарні, недорогі та, головне, дуже якісні. Ручна робота вражає. Таких немає в жодному торговельному центрі. Вибір дуже великий, асортимент надзвичайно багатий. Цю красу можна споглядати вічно. Виробництво ялинкових іграшок – це не тільки красиво, а й вигідно. У секторі працюють 10 тисяч місцевих жителів. Із усього обсягу економіки населеного пункту саме на цю галузь припадає 70%. Це дуже важливе виробництво для нашого міста. Тут зайняті 60 чи навіть 70% населення. Фактично, це наша житниця. За рік виробляють понад 50 мільйонів прикрас. Більше половини партії, 60%, йде на експорт. Основні покупці – Сполучені Штати, Канада, Японія, Малайзія та Євросоюз. І ще більше важливої фінансової інформації для вашого бізнесу підготували аналітики Першого ділового. Верховна Рада підтримала ініціативу направити 2 мільярди гривень на розвиток малого бізнесу в Україні. Документом передбачається збільшити надходження до спецфонду за рахунок коштів від довгострокового погашення векселів фонду гарантування вкладів фізичних осіб та спрямувати їх у відповідних обсягах на нову бюджетну програму «Фонд розвитку підприємництва». За 11 місяців поточного року платоспроможні банки України отримали 59 мільярдів гривень чистого прибутку, що майже втричі більше, ніж за аналогічний період минулого року. За даними НБУ, доходи банків за вказаний період зросли на 23% до 222 мільярдів гривень, тоді як витрати – на 1,5% до 163 мільярдів. Товарообіг роздрібної торгівлі України в січні-листопаді в порівняних цінах збільшився на майже 10,5% відносно січня-листопада 2018-го, повідомила Державна служба статистики. Найбільше зростання обороту роздрібної торгівлі зафіксовано в Київській області на майже 20%.
польська Getin Holding SA і українська інвестиційна компанія Dragon Capital, кінцевим бенефіціаром якої є Томаш Фіала, близькі до підписання угоди про продаж ідея банку. Закриття операції з продажу банку може статися наприкінці першого кварталу 2020 року, повідомила агентство Інтерфакс Україна, інформоване джерело в банківських колах. Європейський банк реконструкції і розвитку надасть кредитні лінії на суму понад 250 мільйонів євро місцевим фінансовим установам для розвитку бізнесу в Азербайджані, Білорусі, Грузії, Молдавії, Україні та Вірменії. Позики допоможуть МСП скористатися можливостями, які відкривають зони вільної торгівлі, а також інші угоди про партнерство з ЄС, йдеться в повідомленні ЄБРР. В свою чергу Євросоюз надає гранти технічної допомоги загальним обсягом 67 мільйонів 600 тисяч євро для підтримки цих інвестицій. НБУ зміцнив на 0,21% курс національної валюти щодо американського долара до позначки 23 гривні 33 копійки. Індекс ПФТС 509,97 пункта. Таким було останнє повідомлення цього випуску, але інформаційний вечір на першому діловому триває. Ще більше цікавої та корисної інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та YouTube-каналі. Залишайтеся із нами, щоб бути першими.